Кількість жертв повеней у передмісті Афін зросла до 20. Втім, цифра не остаточна. Ще троє людей вважаються зниклими безвісти. У постраждалих районах досі ліквідовують наслідки лиха та оцінюють шкоду. Нагадаю, минулого тижня після раптових рясних злив виникла повінь. Вода насувалася на будинки разом із густим брудом. Ним заволокло підвали та нижні поверхи. Люди, чекаючи допомоги, рятувалися на балконах і дахах. За попередніми підрахунками, серйозно пошкоджено щонайменше 250 будівель. Десятки тисяч людей залишилися просто неба. У постраждалому регіоні бракує харчів та питної води. Ситуація драматична. Наша головна проблема – це нестача води. Її залишилося дуже мало. Якщо так триватиме й далі, скоро у людей можуть початися проблеми зі здоров'ям. А ще громадяни легко піддаються паніці. Після повідомлень, що вода в річці знову трохи піднялася, мешканці відразу полізли на дахи.